Так, ну що, друзі, заходимо ми тепер, у нас вже трошки зроблений частково будиночок, ось ми заходимо, так, дивіться, це ми потрапляємо в прихожу, тут уже ми позначили, де повинна бути стіна, тут буде стіна доверху, так, потім тут санвузол, тут теж уже, бачите, вже трошки показала вам, де будуть двері. Так, тут що? Тут уже почали закладати нам стіну. Доверху вона буде. Сходи ми тут не побачимо вже санвузла. Так, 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 так. Ось там. Така у нас гарна погода. Так, дивимося, тут теж будуть шафи. Ну що, піднімаємося далі. Так, я поки що ми ще тут походимо. Так, тут наша кухня. Все нормально. Тут, мабуть, буде така гардеробна. І якраз туди теж будуть ховатися речі. Ну що, підемо трошки далі, подивимося, що тут ще нового. А, ви ж не бачите, як тут залили підлогу, бачите? Підлогу повністю залили, забетонували. І тепла підлога вже наша захована, вже все. Воду вже підключали, вже пробували, все тут робоче, все круто. І що, піднімаємося ми далі, що тут треба бути на другому поверсі. Там зараз активно йде обговорення. Ой, там трошки будемо підглядувати. Так, ось так тут будуть сходи, і тут буде стіна. Ми трошки збільшили нам дитячу кімнату. Так, дивіться, тут вже у нас видно туалет. Пішли ми в спальню. Пішли, заховаємося від усіх у спальні. Так, ось наша спальня. Ну, тут, в принципі, бачите, нічого не помінялося. Вам покажу, так, ось санвузол нас вже відділили. Ось тут ми будемо спати, тут наше ліжко. А там буде наш санвузол, який вже відділено. Так, ось тут стіна, отут воно буде йти, так, мабуть. Я будемо дивитися. Там дитяче, підемо, покажемо вам дитячу. А твої? Так, що ми тут побачимо. Ось, все, пішли ми до дитячої, поки там вони розбираються, хлопці. Так, тут наші ліжка буде. Кімната вийшла. Так, оці стіни не буде. Ось ці я зараз вам покажу. Оці стіни вже ми будемо розбирати, а буде ота стіна. Ми трошки збільшили площу дитячої, трошки вона була нам замаленька. І тут у нас тепер кімната реально крута, квадратна, скло посередині. Вікно якраз ми можемо зробити, як я мріяла, на дві частини поділити для двох хлопчиків. Ця частина, наприклад, буде Дениса, і якраз пів вікна, тут буде його стіл, круто, ліжко, ну це так, на перспективу. Ця частина буде Любомирова, наприклад, тут буде його ліжко, так само буде інша половина вікна і стіл. Класно. Будуть різні якісь полички, шафи. Ну, поки що ми, мабуть, будемо ставити там просто шафу, а тут буде подвійне ліжко. Ну, це будемо дивитися, це ще... Будемо бачити, поки десь до шафи справа не дійшла. Підемо в туалет. Так, включилося у нас освітлення, бо тут ще поки що темне. О, так. Ось тут у нас буде ванна. Так, вам щось зрозуміло? Тут буде унітаз. Тут буде раковина. Будемо митися. Ось зараз я стою якраз в ванні. Так, а тут буде висіти якийсь бойлер. Ось такі двері. Ну, о, до речі, я ще побачу, а тут є, вам видно, вам не видно, а мені видно. Там ще, о, щілинка, бачите? Щілинка. Да. Розумієте? Ладно. Круто. Так, наша стіна. Ну, в принципі, все, тут далі. Ось сюди. Тут теж будемо дивитися, наші сходи, будемо дивитися, що ми будемо тут ставити, якісь перила. Поки що говорили про скляні перила, тут у нас буде шафа доверху, тут буде як стіна. Так. Ну, ага, і тут у нас ще буде вихід на горище. Також якраз звідси, з коридора, будемо підніматися на горище. Ну, в принципі, якось так. Так що слідкуйте, покажемо вам уже кінцевий варіант. Так, я вам ще себе покажу. Так що слідкуйте, покажемо вам кінцевий варіант. До зустрічі!